Давай вивчимо з тобою нове слово, навчимося його правильно вимовляти англійською мовою та будувати з цим словом речення. Слово, яке ми вивчимо, автомобіль. Автомобіль. Англійською мовою ми скажемо car. Car автомобіль. Якщо ми хочемо сказати автомобілі або багато автомобілів, тобто вжити це слово в множині автомобілі, ми скажемо cars. Cars. Що ж змінилося? Автомобіль. Car. Автомобілі cars. Добавили звук зо в кінці слова. Cars. Тепер давай побудуємо речення. Скажемо: Це автомобіль. Це автомобіль. This is a car. This is a car. Це є автомобіль. This is ми перекладаємо як це або це є. This is a car. Це автомобіль. Тепер давай заперечимо, скажемо, це не автомобіль. Це не автомобіль. Будь уважним, англійською мовою ми скажемо This is not a car. This is not a car. Де у нас This is not перекладемо як це не або це не є. This is not a car. Це не автомобіль. Далі побудуємо запитання. Давай запитаємо, чи це автомобіль? Чи це автомобіль? Отже, is this a car? Is this a car? Чи це автомобіль? Далі наступне речення таке. Можеш поїхати автомобілем. Можеш поїхати автомобілем. Як нам правильно перекласти це речення? Ми скажемо you can go by car. You can go by car. Отже, you ти можеш can поїхати. Go автомобілем by car. You can go by car. Можеш поїхати автомобілем. Наступне речення. Скажемо, цей автомобіль новий. Цей автомобіль новий. Слово новий нам не знайоме, Ми його перекладемо як «new». new. Отже, The car is new. The car is new. Цей автомобіль новий. Тобто є новий – «is new». Ще одне речення: зупини автомобіль. Зупини автомобіль. Зупини. Ми перекладемо як stop. Отже, stop the car. Stop the car. Зупини автомобіль. Тож ми вивчили з тобою нове слово автомобіль, навчилися правильно його вимовляти англійською мовою car та будувати з цим словом речення.